Моєму сину ще немає 3, а він вже повноцінний господар в нашому домі. Ти миєш мамі овочі, синок? Зайчик. Приклад малечі є з кого брати. Татко на кухні не випадковий гість. Привіт. Допомогти тобі щось? Бутербродики. Зробимо. Артемчик знає, якщо мама біля плити, буде корисний обід, а якщо татко – смачний. У нас Артемчик сам проявляє ініціативу, допомагає як мамі, як папі сам. Ми йому не забороняємо в маминих кастрюлях копирсатися. Він може мамині баночки з лаками перебирати, поки мама фарбує нігті, да, синок? Будь-яку роботу наш син зараз приймає як захоплюючу гру. Я сподіваюся таким чином привити йому звичку прибирати, готувати та ремонтувати. Папа, тобі Тьома допомагає? Тьомочка мені завжди допомагає. Правда, синочок? Бери свою дрельку, поможеш папі. Нашу родину я сміливо можу назвати гендерно рівною. Хоч у кожного є свої обов'язки, вони не суперечать поглядам та бажанням членів сім'ї. А ось цей маленький веселун незалежно від бажання батьків змушує маму та татка чаклувати навколо нього і вдень, і вночі. І так ми відволікаємо малыша, коли він починає плакати і не дає одягати памперс. Та неслухняні ніжки татусеві не піддаються. Коротше, один самостій. Коли ж піхота не справляється, тоді включається тяжела артилерія. А ну все, все, все. Сім'я Бабаєвих у статусі трикутника вже 9 місяців. До народження дитини домашні справи навпіл не ділили. Кожен робив, що хотів. Хтось там собі якось готував сніданок, побіг на роботу, речі випрати, то в принципі теж не проблема. Або я, або чоловік прали, там кожен свої речі чи разом. Коли у нас з'явилася дитина, я не можу сказати, що щось кардинально змінилося. Тому що в нас була розмова після його народження. І коли Коля мене запитав, що тобі допомагати по дому з малюком, я подивилася холодним поглядом і сказала, ні, мені не допомагати треба, а мені треба бути рівноправним учасником нашої сім'ї. От татусі взявся за виховання сина. Хизується, може замінити дружину у будь-якому амплуа, та трапляються і казуси. От як ззаді малыша такі обої різноцвітні, так от і брокколі бувають на мені, на мамі, на кухні. А мама тим часом може змінити фартук на діловий костюм. Субота-неділя – це робочі дні мами, і в принципі субота-неділя – це взагалі мої дні. Коли Коля може посидіти з малюком, може піти з ним погуляти, провести час, а я віддаюся або роботі, або зустрічаюся зі своїми друзями. На перший погляд, спокійна та розсудлива блондинка, в душі рудоволоса бестія, любителька пригод. Саме такою її бачили глядачі телеканалу «Віта» ще минулоріч. Він перевіряв, що на яка в мене білизна. Нині Юлія змінила мікрофон на пляшечку з молоком. Однак в перервах між заміною підгузків знаходить час і для самореалізації. Без творчості довгий час не можу сидіти. Малюку вже 9 місяців, і я почала займатися своїми професійними речами, тобто займаюся якимись зйомками певними, є замовлення. Також викладаю гарну дикцію і постановку голосу для бажаючих усіх. Викроїти час для себе в декретній відпустці вдається далеко не усім жінкам, каже громадська діячка Наталія Сергієнко. Чоловіки часто не залишають дружинам особистого простору. Справа не тільки в посуді, посуд може слугувати якимось індикатором. Сім'ї, в яких тато сидить в декреті чи дружина заробляє більше за чоловіка, скептично сприймаються суспільством. Нерівність, вона зберігається, тому що є різниця і в оплаті праці, це ми можемо побачити і по даних, наприклад, статистики, тобто це не якісь надумані цифри, це реальні речі. Аби остаточно розвінчати ці стереотипи, у Вінниці спільно з фондом ООН у галузі народонаселення реалізовуватимуть програму ЄС за гендерну рівність. Програма передбачає таке більш активне залучення чоловіків, татів до того, щоб вони проводили більше часу з дітьми, щоб вони більш долучалися до якихось таких побутових питань, можливо, більше до спілкування в родині. Спікери з різних міст України проводитимуть у місті зустрічі лекції в своєрідних тато-клубах, які створять в рамках проекту.
Така робота потрібна в нашій територіальній громаді. Чому? Тому що вона виховує і молодь, вона і дає зрозуміти фахівцям, як працювати з такими сім'ями і з тими, де є вже конфлікти, де можна опередити конфлікти. Отримати консультацію психолога, юриста, ба більше, окреме приміщення подалі від кривдника можуть містяни, які постраждали від домашнього насилля. Майже 2 роки при міськраді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Виїжджає наша мобільна бригада в складі фахівця із соціальної роботи, психолога. Все на місці постраждалі особи надаються консультації психологом. Повідомляється про її права, які вона може отримувати послуги нашого центру, які вона має права щодо свого захисту, захисту своїх дітей, якщо є діти. Також при необхідності ми забезпечуємо тимчасовим притулком. Кризові кімнати та денний центр – це перший крок співпраці з фондом ООН в рамках проєкту «Міста вільні від насильства». Щоб там були окремі кімнати для відповідних тренінгів, для співбесід, щоб була можливість емоційно людині бути такій невимушеній обстановці, щоб вона могла піти на контакти і розкритися, щоб їй надали таку допомогу. Однак для вінницьких родин гострі конфлікти в сім'ях – це скоріше виняток, аніж норма. Молоді батьки все частіше влаштовують свій побут, не спираючись на гендерні функції. Немає головного. Немає, в нас рівноправенство. Боже, я те саме. Хто перший стане, хто перший крикне, той головний. Хто головний сім'ї, як капітан Спаси? Назар. Тобто всю сім'ю тримає в страху Назар. Да. Жорстким контролем Назара всі справи. У нас главное в сім'ї папа. Папа. А мама? А мама підтримує папу і допомагає йому во всьому. Хоч і розподіл ролей різниця, однак в дечому вони єдині. Для миття посуду створили посудомийну машину, для прання – пральну, а жінку – для щастя в родинах. Олена Літвіцька, Олег Літвінцев, Вадим Інджиєвський. Новини, телеканал «Віта».